Привет. Алло. Це хто? Бейл, на нас знову напали. У дворі. У мене кровотеча. У Сергія порізані вени трошки, а один з нападників лежить з кишками наверх. Так, ну Сергій захищався. У нього не було вибору. Ви бачили? Я стояв на балконі. У нас у дворі. Мені хтось телефонує. Так, я знаю. Свідок бачив напад. Так, мені незручно говорити, Бейл, я зараз не можу, вибач. Сонце, запиши, будь ласка, номер телефону. А я записала жінки. Жінки номер, так, чоловік її бачив. З балкона. Я бачив, потім ви побіжали за кимось одним, а він побіжав за вторим. Вночі до поліції надійшло повідомлення, що за адресою міста Одеса, вулиця Фонтанська дорога, скоєна напад на громадського активіста Стерненка. В результаті нападу останній отримав різану рану лівої руки та струс головного мозку. Також на місці події було виявлено тіло невстановленого молодого чоловіка з колото-різаними ранами. В ході проведення оперативно-розшукових заходів встановлена ще одна особа, яка також мала колото-різану рану та була доставлена в відділок поліції. На теперішній час за вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, статті 115 «Замах на умисне вбивство», також частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» та частиною 1 статті 122 «Середнє тілесне ушкодження». На теперішній час співробітниками поліції проводяться невідкладні слідчі дії. Руки розогнуті і відведені від туловища на розстоянні по 40